рамках проєкту «Активні парки» до забігу долучилися понад 400 учасників. Наймолодшому – 5 років, а найстаршому – 78. Доброго дня! Радий вітати всіх кременчужан і гостів в нашому місті. Побажати лише гарного настрою та активного ранку. І хай кожен з вас сьогодні здобуде саме свою перемогу. Гарного настрою та гарних відчуттів від сьогоднішнього заходу. Це вже шостий забіг в рамках проєкту «Активні парки. Бігова Україна». І не останні, запевняють організатори. Захід благодійний. Отримані кошти будуть направлені на ремонт автівок військовим. У нас на наших банерах є QR-код на благодійний фонд «Активна Україна», яким я являюсь керівником цього фонду. І наша місія тут – це збір коштів для військових на допомогу на ремонт автомобілів. Тому що автомобілі купуються і передаються, але не стоять на баланс Збройних сил України, і військовим доводиться ремонтувати їх за власні кошти. Ось, тому наша мета – збирати кошти, тому донатимо ми і запрошуємо донатити вас. Змагалися спортсмени на різних дистанціях. Діти бігли 100 метрів, дорослі – 5 та 10 кілометрів. Скандинавська хода – 5 кілометрів. Перш за все, я є координатором активних парків в місті Кременчуці і заодно долучаю студентів свого навчального закладу до активностей, до фізичної рухової діяльності та до таких крутих масових заходів, які наразі в зв'язку з безпековими заходами, дякуючи Збройним силам України, ми можемо проводити і можемо відвідувати і показувати те, що ми маємо розвиватися і ми маємо не забувати про те, що ми повинні дбати про себе, про своє здоров'я та про майбутнє нашої країни, нашої нації. Кожен учасник забігу отримав медаль фінішера. Переможці за перше, друге, третє місце були нагороджені кубками та дипломами. Обов'язково потрібно. Заходів було більше, щоб молодь якось більше згуртувати. Це є складний для країни час. Зараз молодь передбачає сидіти вдома частіше за девайсами. Показати своїм прикладом всім іншим, що треба займатися спортом. Анна Мащенко, Софія Григоренко, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.